Послухаємо ще одного народного депутата. Сергій Лещенко спілкується із нашими журналістами. Увага! України. Ну, по-перше, те, що заявив посол Німеччини, це неприйнятно для України. Воно суперечить національним інтересам. Жодні вибори на окупованих територіях неможливі, допоки, по-перше, там присутні російські війська, по-друге, поки Україна не отримає контроль над кордоном, оскільки саме в такий спосіб можна гарантувати, що туди не будуть з відпусток на канікули приїжджати російські найманці, повністю обмундировані з російським озброєнням для того, щоб убивати українських громадян. Тільки в такий спосіб, коли контролюється кордон, можна взагалі казати, що ця територія є українською за визначенням і в реальності. Тому що, ви знаєте, фактично зараз ця територія перебуває в інформаційній ізоляції, і навіть в тих умовах, які є зараз, проводити вибори, навіть після відводення військ є всупереч взагалі будь-якій логіці. Принаймні, треба декілька місяців, років, щоб українська влада змогла почати контролювати ці території, для того, щоб там запрацювали українські партії, українські суди, українські правоохоронні органи, українські журналісти, українські спостерігачі. Але це все лірика, а питання в тому, що німецький посол висловив позицію, яка відповідає, скажімо так, моменту. Зараз в Німеччині починається виборча кампанія. І, звичайно, Ангела Меркель, вона була хрещеною матою мінського переговорного процесу, і німецькі виборці з неї запитують, який є прогрес в питаннях на Сході. Тому, звичайно, зараз Німеччина буде активніше приділяти увагу саме виконанню мінських угод. І, звичайно, такі заяви в той чи інший спосіб будуть виникати. Але Україна має захищати свій національний інтерес. Що стосується виборів присутності військ, то вони навіть суперечать самому Мінську. Там сказано, що вибори можуть бути під час того, коли Росія контролює кордон. Це різні явища, хоча все-таки я вважаю, що навіть такі вибори є неприйнятними. Чому в Німеччині ця карта розігрується? Тому що там набирає руху антиєвропейський ізоляціоністський рух. Альтернатива для Німеччини, вони стали партією, вони можуть взагалі посісти третє місце на виборах після двох найбільших партій. Відповідно, обидві політичні сили, і християнські демократи, і соціал-демократи в своїй риториці міняються, стають, скажімо так, більш пронімецькими, менш проєвропейськими. Водночас я б, знову ж таки, попри неприйнятність таких заяв, не драматизував їх. Чому? Тому що німецький МЗС, він не має такого впливу на зовнішню політику, як він був раніше, бо там відбулася зміна керівництва, по-перше. По-друге, все-таки за часів Меркель ключовим є радник з питань міжнародних відносин федерального канцлеру пан Хойзген. От саме він визначає політику. Хоча я б не сказав, що він є діє так, що суперечить мінським угодам. Тому заява посла є неприйнятною, і реакція України має бути прямолінійною, без принижень, без ультиматумів, але чітко довести, що для українського народу такий порядок виборів, коли є німецькі, вибачте, коли є російські війська на українській території, є неприйнятним. Я також допускаю, що посол міг, скажімо, переплутати різні процеси. Він казав, що в Німеччині були вибори, коли там ще були радянські війська. І це правда. Коли відбулося падіння Берлінського муру, це був осінь 89-го року. А в березні 90-го відбулися на території НДР вибори, коли там ще залишалися російські радянські війська. Але треба віддати так само належне тому, що російські радянські війська не брали жодних активних бойових дій участь. Вони там були як перманентна, скажімо, військова база, і вони не впливали на виборчий процес на території Східної Німеччини. Більше того, тоді вже в тих виборах на території НДР брали участь західно-німецькі партії. І взагалі ці вибори, вони були дуже короткотерміновими. Тобто, фактично, через півроку відбулося об'єднання Німеччини. І ці вибори, вони мали розрахунок на те, що нові органи влади братимуть повноцінну участь в об'єднанні двох Німеччин. Тому тоді обрали східно-німецькі виборчі органи в присутності радянських військ. В Україні зовсім інша ситуація. Російські війська беруть активну участь в збройному конфлікті, вони озброюють терористів, і вони безпосередньо впливатимуть на виборчий процес. Тому ці порівняння не є релевантними. Сказали, що Україна має дати чітку, прямолінійну відповідь. Як це має виразитися? Вона має бути в дипломатичних рамках шляхом інформування посла в стінах Міністерства закордонних справ України про те, що така заява, по-перше, не відповідає мінському процесу, по-друге, не відповідає українським національним інтересам, і, по-третє, навіть суперечить позиції федерального канцлера Ангели Меркель, яка казала, що вибори в присутності російських військ є неприйнятними. Дякую. Спасибо.